мені особисто моя мета – це щоб так в Мінську, як мені вже багато хто каже, десь в районах біля Куропат, має бути названа вулиця. Дуже мені прикро читати пости деяких людей, які пишуть, що білоруси зрадники, білоруси для нас померли. Але ми не померли, ми тут, ми на захисті. У нас така група була в Фейсбуці закрита, вони ходили по пабліках, збирали всю інформацію по загиблим і викладали там. Тобто ходили по ворожих пабліках, збирали вже в одному місці. І саме в тій групі я знайшла вже фотографії такі нормальної якості. Знову ж таки, цих фотографій не було тоді на цьому каналі, який там робив передачу про цих фашистів-рецидивістів. І по цим фотографіям було видно, по-перше, що вони їх поперевертали, хлопців, для того, щоб сфотографувати, вони загинули в інших позах. І познімали одразу речі. От я бачила, що вже годинника немає, наприклад. І говорила зі своїми із медиками, з іншими, що які шанси взагалі були. Шансів не було. Також мені хтось, хлопці, потім сказав, що, скоріш за все, вони їх навіть дострілили би, якщо б. А які ввогуле є шанси, що тіло все ж таки вернуться? Нам обіцяють, що навіть теоретично відомо, де вони можуть знаходитись, які точці. Єдине, що вони їх не можуть забрати, тому що та територія дуже щільно замінована. І навіть послати саперів розмінувати не можна, тому що там весь час обстріли теж дуже щільні. Тому, в принципі, поки ця зона не стане така більш сірою, щоб до неї могли дістатися люди, які займаються саме ізгумацією, то ми чекаємо. Коли це буде, невідомо. Так, а пробачте за подробязності, це що виходить, що тіли просто лежать там, де їх забили, якби ці що Ні, виходить? нам сказали, що там є кілька цих братніх могил, де знаходиться багато. Ага. Ясно. Алена, а як ви довідались тоді, що все-таки з Василем нешта не то, що він пропав? Як це було? Перше мені подзвонили в понеділок, 28 чи 29 виходить, зі штабу з полка і повідомили без подробиці, що ситуацію, що так, у них є поранені і є 6 зниклих безвісті. Далі це відео вже полонених мені хлопці з полка прислали. Один день одного хлопця, другий день іншого. Тут була ще надія, може буде більше полонених. А вже потім мені теж, що я спілкувалася з хлопцями весь час з Волота, і вони мені вже скинули на YouTube посилання, коли там була передача. Це на білоруському телебаченні мається на увазі, що було. Ясно. Алена, а могли б розказати вашу історію знайомства з Василем? Він приїхав одразу з Мінську в Київ з чітким усвідомленням, що йде воювати. Хотів спочатку правий сектор, але там треба було довше чекати, і йому запропонували тоді добровольчий батальйон ОУН. І було у нього кілька днів в Києві, і були, як би сказати, білоруські активісти передали його українським активістам, в общем, з рук в руки. І оці українські активісти привели його в наш кнайп-клуб «Купідон», де такий волонтерський хаб у нас був на той момент. І заходить дівчина Тетяна і просто показує, а це, каже, Василь, він приїхав за нас воювати. І так ми почали розмовляти з серії «Чого ти сюди припхався?». Звичайно, навпаки, всі дуже пишалися і в захваті були від того, що хлопці їдуть з Білорусі, при тому, що
ну, більш-менш на той момент у мене особисто не було такого стереотипного бачення. Мгм. Але і так більшість українців вже після 20-го тільки року почали звертати увагу на те, що відбувається в сусідній країні. Що там щось не око, ані там хороші дороги і якісь там, як у нас кажуть, там батька. Тому на всі акції ходили і казали, да, кому Лука батька, тому дядька. І, ну, в принципі, тільки спілкувалися. Він поїхав на схід, телефонував, я йому там періодично, коли була можливість, ніколи не знаєш, там, що вони там роблять. І аж до його поранення, ну, це була така навіть і не дружба. Так, а з якого моменту романтичні відносини почалися? Ну, от як поранили його. І одразу мені він сказав, що Оленці, що треба повідомити Оленці. І мені треба їхати до Львова хрестити дитину. Ага. І я не можу відмовитись. І я дзвоню всім його волонтерам, вони мене заспокоюють, кажуть, ми йому там ми зараз на привоз поїдемо, ми там йому курочку, бульйон. В общем. І я тоді видихнула, думаю, ладно, все дійсно в надійних руках якось буде. І це спочатку Дніпро, потім одразу в Одесу його привезли. І от тоді вже так, коли він повернувся вже зі шпиталю, приїхав, одразу теж, в общем, бігом-бігом в Купідон, а де Оленка, а дівчата сміються, каже, зараз прийде твоя Оленка, чекай. І він сидів, чекав, поки я вже прийду на наші збори ці волонтерські. І от тоді також почали більш романтично зустрічатися. А женилися хутко? Ні, ми не планували взагалі. Він жартував з цього приводу те, що він помре молодий і неодружений. Ну, в принципі, так не сталося. А яким Василь був у сімейному житті? Такі, як і не в сімейному. Ніколи його він буде неправий, він все одно буде стояти до останнього на своєму. І як потім показує досвід, все ж таки він був правий в багатьох речах. На жаль, завжди, можливо, дещо радикально ставився до якихось там речей, несправедливості, але як знову ж таки крайній рік нам показує, що можливо, якщо б ми всі були більш радикальні, то у нас не було того, що зараз вже є. Цього не було напівтонів. Тобто, якщо воювати, то воювати, а не десь там сидіти, грітися на сонці. Якщо бачать, що майже дуже багато акцій мене відвідували тоді і з ОУНом, і з білорусами, тому що для нього справедливість, ту, яку він її відчував, загострене це почуття, воно, в принципі, потім йому інколи йшло в мінус, але все одно він був правий. Але вдома, такий дуже домашній вже став. Ми, в принципі, так сталося, що ми працювали з дому, і ще до ковіду. А з ковідом це взагалі вже така схема стала очевидна, що треба краще з дому працювати. І 24/7 ніхто нікого не вбив. Борщ змог зварити? Так. Я холодник, він борщ. Дируни тільки він. Я сказала, так, нічого не знаю, я їх люблю, але на ту терку я ніколи в житті. У мене є на маленьку, так? Да. Кажу, у мене є спеціально навчена людина, тому тільки він. Я могла смажити, а він, щоб терти, тільки він таким займався. Слухайте, ви кажете, він ходив на білоруські акції, протягував, якби так розумію, що Білорусь він не забував, знаходячись в Україні. Він хотів, йому снився Мінськ, він дуже хотів додому. Були моменти в 20-му році, взагалі, хто там був в Києві, їм дуже важко. Вони так хотіли поїхати хоча б на день, хоча б хоч щось робити. Він в 20-му році вельми переживав про це все. Дуже, він дуже сильно переживав. І саме каже, я не можу поїхати. Ну що, мене там одразу і на 10 років як мінімум заберуть за стаття. У нього вже була тоді за найомничество чи якось так. Але так, писав пости, якось там всім дзвонив, підтримував. Якісь моменти стало зрозуміло, що, напевно, нічого вже не вийде з цього, на жаль. Да. Слухайте, а коли війна почалася, Василь одразу якби пішов воювати? Сумнівів не було, так?
Він жартував дуже довго з цього приводу, казав, що він, каже, значить, ви тут собі воюєте, а я вже старенький, я діток заберу і ми кудись емігруємо. Я кажу, ясно, добре. Это перед войной он что такое сказал, да? Це так місяць, поки там ще це війська на кордоні, та нічого не буде. Рюкзак зібраний, всі там тривожні валізки якісь там зібрані, все куплено. Єдине, що ми не встигли, це от скотчем вікна поклеїти. А так повний збір. Ну, але да, до останнього він жартував, каже, я нікуди не піду, я вже все, я своє відвоював, мені за це нічого. Ну, понятно, що в перший день я зранку, коли розбудила, то кажу, все, він каже, окей. Поїхав одразу на штаб ОУН. Одразу, да? Одразу так, зібрався, попили каву, послухали все, що там відбувається навколо. І все, і поїхав там, так, в Києві вже там всі виїжджали, такий був хаос такий, відчутний. Все, а в нас що, а ми готові. Який хаос. Їсти є, все, реально мені не треба було там, найближчий тиждень навіть в магазин виходити, тобто не було, якби, навіщо. Там люди щось там бігали, аптеки, ще щось, а у нас все є, ми готові. І потім в день повернувся, забрав уже повністю там всі свої речі і сказав, от все, на зв'язку. Моцно переживали, коли на завдання виїжджав? Звичайно. Дуже якось взагалі. Я просто знала завжди, що він та людина, яка от нам бразуру. Тобто він не буде, при тому, що ця їхня, що це теж добровольча штука, що в разі чого ніякого полону ніколи. Тобто це їхня кредо, і він від того не відмовився. Я кажу, окей, добре, там в 15-16 році я можу зрозуміти, що ти там підірвався би і ще там пару ворогів забрав з собою. Кажу, зараз уже у тебе є родина, у тебе є діти. Ти змінив своє? Ні, казав, все одно я підірвуся і підірву ще кілька. Ти не міняв позицію, так? Да? Взагалі, тому так, мені було дуже, коли вже навіть ця інформація прийшла, то у мене була тільки надія, що вони дійсно десь поранені виберуться. Я знала, що це, він не в полоні. Тобто це я вже розуміла, що він зробить все, що завгодно, тільки не потрапити. А як діти сприймають за то все? Дітей мені довелося, в принципі, після того вивезти за кордон, тому що вони вже на той момент не хотіли бути вдома. Я розуміла, що їм дійсно буде дуже важко. Все, що там нам обіцяли, ці блекаути, в принципі, так воно і було. І обстріли не закінчуються, ракети не закінчуються. Хто б там щоб не казав, що їх там мало, я не бачу, щоб їх якось мало було. Вони дуже сильно переживали, при тому, що це вже не тільки тато, там у Соломії їх хрещений теж загинув. І зверталися і до психологів, і, Мілану допомогла його бажання малювати, він дуже багато малює. І от ця арт-терапія така от йому дуже сильно витягує його. Молодша, вона зараз трошки вже відійшла. Як вона там, всі свята, там треба тата ангела привітати. Але не можу сказати, що зараз з нею щось не то. Мілан ще якби так не прийшов до тями. Не прийшов щось? Ні, він став більш закритий, більш якийсь такий, як їжак, агресивний. Трошки зараз менше, але от перші місяці це взагалі була зовсім інша людина. Солі сказали вже пізніше за всіх, а Мілану одразу і старший теж одразу знав. А то, що нема могили, нема місця, куди можна прийти до Василя, то от вас моцно ніяк? Воно спочатку має значення. Коли проходить уже рік, ти розумієш, що, напевно, це не саме головне. В принципі, мені те, що ми робимо цю виставку і вшановуємо хлопців, і розповідаємо про них, для мене це якби, більш важливо, ніж це місце, куди я можу прийти. В Києві в мене є стіна на Михайлівському соборі, і саме це там зараз то місто, куди я до нього можу прийти теж. Відомо, що в Білорусі репресували якби свояков Василя, і маму, і брата. Якби як тепер? Чепилися ці ні? Чепилися, маму більше зараз не чіпають, а брат виїхав, брат в Варшаві.
А як Василю сприймав того, що до мами його не приходили? Він їй одразу сказав і сестрам, і мамі, все, що вони від вас хочуть, робіть те, що вони від вас хочуть, аби тільки вони вас менше чіпляли. Відео окей, та хоч 10 відео записуйте, в общем, все, я знаю правду, і мені абсолютно начхати, що ви там наговорите. Тобто всі знають правду. Але мама дуже переживала, вона потім щодня йому дзвонила, плакала, каже, вибач мені, синок, що я там, він її заспокоював. Альона, я так розумію, що ви тепер допомагаєте, в принципі, білоруським доброохотникам, чим можете, якби, ця вистава, якби, лічите своєю, якби, це місією на сьогодні, як так, сказати? це, така місія. Я хочу, щоб максимально багато знали. Є різні, звичайно, люди, є не дуже приємні, але здебільшого всі все розуміють і знають, хто такі наші хлопці, білоруські добровольці. Не тільки українські, там у нас багато дуже грузинів воює і гине теж їх багато. Хтось має це робити, чому не я. Максимально це має бути потім музей, який вже буде саме музеєм назавжди. В Бучі він буде. У Бучі? Так. Нам вже дали приміщення в місті Герой Буча. А музей отримується з речами хлопців, які загинули, так, білорусами? Нам потрохи зараз, вчора Мирослава Лозовського дружина передала теж його особисті речі для музею, я передавала. У нас там збирається потрошки. Мені особисто моя мета – це, щоб так в Мінську, як мені вже багато хто каже, десь в районах біля Куропат, має бути названа вулиця.